Вітаю всіх, хто нас дивиться. У нас в гостях голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації пані Світлана Онищук. Пані Світлано, вітаю вас. Христос народився. Славімо Христа, з святами вас, які вже минули. Ну і попереду ще одне свято, Новий рік. Будемо сподіватися, що буде мирним. Щиро дякую, вітаю вас, вітаю всіх прикарпатців з Різдвом Христовим. Бажаю нам миру, спокою і якнайшвидшої перемоги, бо всі, кожен із нас молиться і найбільше просить Господа Бога це перемоги для нашої держави. Направду так. Направду так, і тому навіть у ці дні не маємо не думати про військових, тільки про них і про допомогу їм, тому що це і є наша перемога. То який зараз, знаєш, що спецтехніку якусь передавали на передову? Так, так. Ми постійно працюємо для того, щоб підсилювати наших військовослужбовців. Це є святе і найголовніше завдання. Перш за все, хочу зазначити, що ми націлюємо обласний бюджет максимально і спрямовуємо кошти на потреби Збройних сил України. Всі добре знають, що у нас є дві програми, і дякуючи цим двом програмах, кошти спрямовуються на потреби Збройних сил України. У наші військові формування, які створені на території області, які несуть службу і тут, і службу несуть на передових позиціях, виключно отримують забезпечення з цих коштів. Вони звертаються до нас з відповідними зверненнями, і ми ці звернення опрацьовуємо, і все, що потрібно для наших бійців, ми все їм закуповуємо. Ми вже настільки відпрацювали цей процес, представник відповідного батальйону чи бригади і представник обласної і військової адміністрації, що ми закуповуємо все, що є найкраще, щоб то хлопцям було надзвичайно ефективне для несення їхньої служби. І це пріоритет нашої роботи. Крім того, нам важливо зараз мотивувати і залучати до підсилення Збройних сил України наші територіальні громади. Для цього у нас в області створена така група «Прозорість і підзвітність». Також ми запрошуємо бізнес, наші підприємства, установи, організації, релокований бізнес, який приїхав до нас, щоб максимально підсилювати Збройні Сили України. Нещодавно, на днях, ми передали, наша область передала 9 таких спецтехніки, спецодиниць техніки, тобто спеціалізована техніка для будівництва фортифікаційних споруд. Ми передали на передові позиції в тій області, де зараз ця техніка дуже потрібна. Ми зверталися і до бізнесу, ми зверталися до наших територіальних громад. І спільними зусиллями нам вдалося в найкоротший час, тому що такі завдання були поставлені всім областям, і ми одні з перших, які виконали це завдання. Тому дякую всім за таку єдність. І ця техніка вже поїхала до наших хлопців, де їм зараз вона дуже потрібна. Тому ми максимально працюємо для того, щоб та техніка, яка є потрібна, була для передових позицій і виконувала своє завдання за призначенням. Відповідно, також ми працюємо з нашим бізнесом щодо проведення різноманітних заходів. От ми зараз будемо оголошувати проведення аукціону на потреби 10-ї гірсько-штурмової бригади. На свята мала можливість спілкуватися з нашими хлопцями, з нашими командирами, з нашими героїчними захисниками, які захищають нас. Ми обговорили, які є у них потреби, які в них є пропозиції. І відповідно домовилися, що для Едельвейсів ми проводимо аукціон для 10-ї гірсько-штурмової бригади. Це буде четвертий аукціон на підтримку Збройних сил України. У нас Коломийська районна військова адміністрація вже проводила виключно для 10-ї гірсько-штурмової бригади. І тепер у них також є багато потреб, які нам потрібно разом всім реалізувати. Тому ми оголошуємо проведення такого аукціону. Я запрошую всіх долучатися, тому що нам потрібні лоти, які будуть представлені на аукціоні. Командир 10-ї гірсько-штурмової бригади пообіцяв, що від десятки будуть унікальні лоти, тому вже будемо спостерігати, які будуть гарні лоти. І запрошую всіх небайдужих людей долучатися, спільно зробити ту справу, яка є важлива для наших захисників. І ми проведемо, і всі кошти будуть направлені на потреби 10-ї гірсько-штурмової бригади. Сьогодні наше завдання – не опускати руки, а максимально всім об'єднати
об'єднуватися і в таких добрих справах реалізувати наші наміри. І, відповідно, це дасть можливість зустрітися, покомунікувати. Приїдуть представники до нас на аукціон 10-ї гірсько-штурмової бригади. І, відповідно, зібрані кошти будуть спрямовані на підсилення нашої бригади. Тому закликаю всіх, хто має бажання, долучатися до проведення цього заходу. Дякую, пані Світлано. Думаю, вас почули. Ну і ще одне таке питання щодо захисту наших мешканців нашої області. Знаю про так звані вогневі точки. Це якісь унікальні, як для області, об'єкти, які зможуть захистити нас від повітряних атак. Так, я про це також вже говорила, і сьогодні хочу більш детальніше розказати, що для захисту Прикарпаття, для захисту нашого неба, для захисту критичних об'єктів нашої інфраструктури, тому що в нас були ракетні удари, до нас долітали дрони, але дякуючи відмінній роботі наших хлопців, наших захисників, їм вдавалося збивати всі ті атаки, які до нас прилітали. Ми знаємо, що були такі ракетні атаки і на енергетичні об'єкти. Ми маємо бути захищені, маємо бути максимально захищені. Тому протягом літа, осені ми працювали з обласним бюджетом, з нашими територіальними громадами, з благодійниками, різноманітними організаціями, щоб сформувати вогневі точки, які будуть захищати нас. Відповідно, ми організували, забезпечили пікапи сучасні, які виконують завдання, і відповідно весь комплект до пікапів – це все те, що потрібно, щоб збивати ті шахеди, які залітають і можуть залітати до нас. Ми це все передали нашим військовим, і відповідно тепер наші військові пройшли навчання вже відповідне, і зараз вони захищають нас, готові до захисту нас в небі. В нашій області створився зенітно-кулеметний батальйон. Ми вчора спілкувалися з командиром. Він особливо відзначив роботу військової адміністрації. Все те обладнання, яке вони до нас зверталися, всі необхідні тактичні речі, а це надзвичайно багато речей, ми закупили найвищої якості. Тому надіємося, що хлопці кожен день будуть захищати нас, батальйон буде працювати, і ми будемо більш захищеніші. Ми всі прикарпатці, критична інфраструктура, тому що вона у нас є. Тому це таке спільне завдання, яке стояло для всіх військових адміністрацій. Відповідно, ми також одні із перших справилися з цим завданням. І я дякую всім, хто долучався до формування цих вогневих точок. Тобто це і пікапи, закупівля сучасних пікапів, і всього обладнання. Також хочу зазначити, що все обладнання закупила військова адміністрація за кошти обласного бюджету на суму 14 мільйонів 866 тисяч 230 гривень. Тобто це досить великі кошти, але ті вогневі точки, які передані, які сформовані і передані для військової частини, вони в бойовій готовності і вони захищають Прикарпаття, а там вже військові будуть розпоряджатися, як вони мають краще працювати. Але свою роботу ми зробили, і я, направду, і військовим дякую, дякую працівникам військової адміністрації, тому що сформувати було проблематично, знайти ті тактичні речі, які є найкраще, було дуже складно, але і з цим завданням ми справилися. Бо це безпека, безпека наших громадян. Ще одне таке питання. Яка результати роботи групи «Підзвітність і прозорість»? Що тут вдалося зробити і які результати їх? Для мене дуже важливо, щоб робоча група «Прозорість і підзвітність» вона була системною робочою групою. Щоб ми постійно працювали з усіма територіальними громадами, щоб ми разом дивилися, які є пропозиції і звернення. Тому що багато голів громад звернулися до мене. Пані Світлана, а всі, які звернення були, ми виконали. Більше звернень немає. Тому я кажу, дивіться, до обласної військової адміністрації постійно працювали
приходять звернення наших захисників. І ми разом з вами будемо вивчати ці всі звернення. І нам треба максимально забезпечувати наших захисників всім необхідним. Тому ми, відповідно, спілкуємося з головами громад, переконуємо в доцільності тих чи інших проведення тендерів. Тому що справді є такі речі, коли треба забезпечити життєдіяльність громади, чи забезпечити життєдіяльність області, і витрачаються певні кошти, але і суспільство розуміє. От, наприклад, у нас в Верховинському районі влітку була повінь. Декілька сіл були відрізані від центральної дороги, пошкоджена дорожня інфраструктура. Звісно, що треба було першочергово виділяти кошти, щоб зробити дорогу, щоб забезпечити проїзд, щоб люди могли нормально вести своє життя, що можна було до лікарні під'їхати. Ну як декілька стіл повністю, і люди відрізані від звичайного життя. Це ні влада, ні місцева, ні обласна не може допустити. Тут в такому випадку, направду, треба спрямовувати кошти. Або я в Коломиї, Нижньовербицька територіальна громада. Також повінь затопила будинки. Ми бачили, я приїхала туди, ну, ситуація критична. І нам також треба робити комплекс противопаводкових заходів, щоб захистити людей, які тут живуть, щоб ми, хлопці, нас захищають, щоб тут ми не мали втрат, щоб тут такі надзвичайні ситуації не забирали життя наших громадян. Тому, перш за все, звісно, що на такі заходи скеровувалися кошти. Але, коли стоїть питання, наприклад, чи ставити бруківку, робити благоустрій, який ще може почекати. Я також в цій студії про те говорила, були багато закладів культури, де 30 років не робився фасад, а зараз голова громади з депутатом вирішили робити фасад. Він може почекати, і після перемоги цей фасад зробимо, чи поміняємо вікна, якщо скільки часу не робилося. А ці кошти, першочергово, треба спрямувати на потреби Збройних сил України. Так, у нас є дуже багато питань, тому що ми, Івано-Франківська область, ми лікуємо хлопців з цілої України. Я на свята відвідувала наші медичні заклади. Я спілкувалася з хлопцями. Я сама переглядала, як лікують, як харчують наших хлопців, яке ставлення медичних працівників. Особисто спілкувалася з кожним нашим захисником. І я дуже дякую, що ми так добре опікуємося нашими захисниками. Ми також, це наше завдання – розвивати наші медичні заклади, закуповувати медичне обладнання, щоб добре лікувати хлопців, створювати реабілітаційні центри. Це наше завдання як тилової області – лікувати хлопців, приймати внутрішньопереміщених людей. До нас постійно зараз заїжджають діточки з Херсонщини. І ми тут їх оздоровлюємо, ми тут лікуємо, ми також шукаємо можливості і кошти, і не тільки обласного бюджету, а кошти наших міжнародних донорів, тому що кожен день нам треба кормити діточок, кожен день нам треба дбати про цих дітей, про паліативно хворих, про перестарілих людей. І це наше завдання, ми їх виконуємо, але ми повинні розуміти, і я звертаюся до свідомості кожного голови громади, депутатів, що забезпечити життєдіяльність громади, але ми не повинні забувати, що в державі війна, і не спрямовувати кошти, які на ті речі, які можуть почекати рік, два і більше, а давайте всі разом спрямуємо кошти на перемогу, зробимо такий бюджет війни, і це прискорить нашу перемогу. Це повернуться хлопці з перемогою швидше. І ми дійсно заживемо в державі, де вже буде мир і спокій. Але для цього треба трудитися всім. Не можна так, що хтось один трудиться і захищає, а другий не розуміє, що в державі є війна. Тому десь на цій групі про зорість і підзвітність не завжди приходиться легко працювати. Не завжди є розуміння, чому ви нас закликали. Ми ці рішення прийняли, за ці рішення проголосувала сесія, проголосували депутати. І ця робота доволі непроста, але так системно, поволі вона дає результати. І, направду, тендери відміняються, переспрямовуються кошти на потреби Збройних сил України. Ми вже бачимо на інформаційному просторі, громади звітуються про закуплення дронів, відповідно. Це справді та робота, яка дала результат.
тут дуже велике спасибі громадськості. Вони активно долучаються. Люди, у нас будь-хто з громадськості, з людей може долучитися. На веб-сайті обласної військової адміністрації є можливість звернутися і написати про ті речі, які відбуваються в тій чи іншій громаді. Люди використовують таку можливість, звертаються, є такі звернення, і ми ці всі звернення розглядаємо на засіданні робочої групи. Опрацьовуєте. Ще про таку ініціативу «Пліч-опліч» розкажіть нам. Результати її роботи. Івано-Франківщина старається допомогти всім. Ми приймаємо людей, ми лікуємо наших військовослужбовців, але ми й допомагаємо тим людям, які в біді. Насправді Херсонщина багато постраждала від російської окупації. Понищені будинки, зруйновані будинки, зруйновані школи, садочки. І прикарпатці, наші бригади виїжджали неодноразово туди, щоб допомагати тим людям. Працівники Івано-Франківської військової адміністрації тижнями також там працювали для того, щоб проводилася відповідна робота на тій території. Спочатку ми займалися і такими речами, як допомагали людям з прибиранням. Всі, які потрібні були, така допомога по побуті, ми все допомагали і підтримували. Але крім того, основне завдання наше – це було відновлення будинків. Відповідно на цю потребу ми спрямували нашу область 11 345 000 гривень. Це 5 мільйонів обласний бюджет спрямував ці кошти, а 6 345 000 гривень – це кошти наших територіальних громад. Ми звернулися до територіальних громад, і хто скільки міг. Хтось міг 500 тисяч спрямувати, хтось міг 50 тисяч, хтось 100. Але в сукупності нам вдалося відновити до кінця року. Ми вже на сьогоднішній день ми відновили 11 житлових будинків. А до кінця року 14 житлових будинків ми повністю, наші бригади прикарпатці, відновлюють для жителів цієї громади. І це роблять дуже якісно. Жителі Херсонщини за це нам дякують. Тому, якщо нам є така можливість допомогти людям, ми, звичайно, це робимо. Тому я вважаю, що також цей проект досить успішно відбувся. Тобто, все-таки всюди наші люди, навіть на Херсонщині, так. Але також українці, також про них треба дбати. Так. Крім того, що ми спрямовуємо кошти з обласного бюджету, кошти територіальних громад, ми ще будівельні матеріали забезпечували на Херсонщину. Це є шифер, який ми туди відправляли. Різні ті необхідні будівельні матеріали, які наші ж працівники нашої області, жителі їхали і туди допомагали все зробити. Ще ви розказували, що спілкувалися з нашими захисниками на Коломийщині, там, де вони проходять реабілітацію. Що головне для них зараз? У нас в Івано-Франківській області зараз лікування і реабілітацію проходять хлопці з цілої України. Перше моє питання було до них. Скажіть, будь ласка, де найкраще вас лікують? Чи все добре в нас? Яке ставлення? Яке харчування? Я не зустріла жодного захисника, який б сказав, що мені у вас недобре, що десь мене погано лікують. Наоборот, всі дуже гарно відгукуються про наші медичні заклади, про доброзичливе ставлення наших медичних працівників. Також я, відвідуючи наші медичні заклади, ми намагаємося постійно привозити медичну апаратуру, та, яка дуже потрібна. От крайній мій візит до нашого військового госпіталю, який в Коломиї, нам вдалося і ШВЛ-апарат привезти, і такий великий холодильник, де будуть зберігатися медикаменти для наших хлопців. Тобто ми постійно працюємо з усіма донорами. Також Міністерство охорони здоров'я сьогодні особливо допомагає нашим медичним закладам для того, щоб забезпечити відповідне обладнання і техніку, все, що їм необхідне. І нам зараз активно потрібно
потрібно підсилювати наші медичні заклади і особливо реабілітаційні центри для того, щоб хлопці проходили реабілітацію. Нам важливо, це є фізична реабілітація наших військовослужбовців, відповідно, психологічна реабілітація, тому що дбати про ментальне здоров'я хлопців дуже потрібно. Але ментальне здоров'я сьогодні не тільки для військовослужбовців потрібне, але для їхніх родин. Воно надзвичайно потрібно для родин наших захисників, які, на жаль, загинули на війні. І взагалі турбуватися про ментальне здоров'я всіх українців, всіх прикарпатців, тому що ми живемо дуже складний час. В час війни, можливо, багато хто в роботі, волонтери, хто активно працює, не задумується про своє здоров'я. Але час дуже складний, тому підсилювати психологічну десь реабілітацію нам потрібно. І ми також над цим працюємо зараз. Дуже велике навантаження на медиків наших сьогодні. Так. І треба ще їм подякувати за те, що вони справляються з цією роботою. Направду. Зараз також медики активно долучаються до написання різноманітних грантів, що крім того, використати кожну можливість підсилити медичний заклад. Сьогодні також працюю з нашими медиками, у нас буде відбуватися колегія всіх медиків Прикарпаття, і також на часі обговорюємо ті найболючіші проблеми і виклики, які стоять перед нашою медичною сферою області, тільки з єдиною метою, якомога швидше вирішити. Пані Світлано, дякую. Дякую, що знайшли час, завітали до нас. Знаю про вашу зайнятість, дякую за вашу роботу. І молимося разом всі за якнайшвидшу перемогу. Дякую нашим глядачам за увагу. Слава Україні! Героям слава!